Лабораторная работа 2 – работа с полигональным объектом. Мета работы – освоить принципы створения геометричных объектов за допомогою полигонального моделирования. Завдання – створить багатоповерховый будинок, використовуючи принципы работы с сегментами, полигонами и ребрами. Порядок выполнения работы. По-перше, встановить якість единиц вимеру метра, для чого скористаємося головним меню Customize Unit Setup. Встановимо метри System Unit Setup. Один юніт дорівнює 1 метру. Потім, використовуючи стандартні примітиви, створюємо коробку з розмірами 150 на 100 метрів. Бокс. Вот вид даних із клавіатури. 150 на 100. Натискаємо кнопку створення Create, натискаємо клавіш на клавіатурі Z на видових вікнах для відцентровки об'єкту. Розбиваємо на сегменти по сторонах. Перемикаємось в вкладку редагування. Кількість сегментів 11, 3 і 7. Вікно перспективи, напевно, екранний варіант. Перемикаємо завдяки комбінації клавіш Alt-W. Якщо ми не бачимо сегментів, натискаємо на клавіатури клавішу F4. Перетворюємо стандартну коробку в редагований полігональний об'єкт. Для чого виділяємо бокс? Викликаємо контекстне меню на ньому, вибираємо команду Convert to і обираємо варіант Editable Poly. В командній панелі в стоці модифікаторів розкриваємо список і обираємо режим редагування ребер. Edges. Обираємо бокову грань і натискаємо команду loop. Або можливо зробити подвійне клацання на самій грані для виділення усіх суміжних граней на об'єкті. Активуємо команду Select and Move, натискаючи клавішу W, і за вісю X переносимо трішки дані ребра бокові. Для утворення бокових вікон. В командній панелі перемикаємось на режим роботи з полігонами. Натискаємо клавішу Ctrl і обираємо полігони для майбутніх вікон. Але перед цим потрібно нажати, поставити галочку Ignore Backfacing. Бокові грані виділяємо зажатою клавішою Ctrl.
Як ви можете побачити, було виділено 18 полігонів для наших майбутніх вікон. Відповідно. Для створення віконних отворів використовуємо команду видавлювання. Це команда Extrude. Натискаємо клавішу справа від команди Extrude. І вводимо від'ємне значення величини видавлювання. Мінус 1 метр. Для редагування вікон як окремий об'єкт виділимо вікна. Відділимо вікна від будівлі. Для цього скористаємось командою detach. Шукаємо команду detach. І називаємо відокремлюваний об'єкт вікна. Натиснемо клавішу OK. Повертаємося із режиму редагування полігонів. Виділяємо об'єкт вікно та змінюємо йому цвіт на якийсь інший. Для того, щоб ми могли бачити. Створимо віконні рами. Виділимо об'єкт вікна. Увімкнемо режим роботи з полігонами. Для створення віконних рам скористаємося командою FASCA Bevel із наступними параметрами. Мінус 0,4. Мінус 2 метра. Відокремимо скло від віконних рам. Для цього скористаємося командою detach. Називаємо створюваний об'єкт скло. Виходимо з режиму роботи з полігонами. Виділяємо об'єкт скло і надаємо йому якийсь інший колір. Таким чином всі об'єкти ми можемо бачити на екрані. Далі потрібно додати ще один будинок такого ж типу, скористаючись командою копіювання. Виділимо усі надані об'єкти. Активуємо
Главу прив'язку зададимо крок оберту 45 градусів. Активуємо команду повороту, натиснувши клавішу I і перевернемо на 90 градусів будинок. Натисну клавішу ОК. Виділимо одну частину, нададимо їй назву будинок, приєднаємо одну конструкцію будинку до іншого. Для чого? Використовуємо команду attach і натискаємо на іншу частину споруди. Відмикаємо команду attach. Далі таким же чином можна приєднати елементи скла, рам та інші елементи окон, які ми створювали. Щоб будівля виглядала оригінально та привабливо, на даху видаліть конструктивний елемент. Виділіть ближайший для редагування полігону або групу полігонів на даху. Наприклад, ось ці. Натиснемо кнопку праворуч від команди Extrude та надамо якесь значення. Також можна скористатися командою Bevel by Polygons для надання більш цікавих ефектів на криші споруди. Наша споруда готова. Наступна частина буде полягати у наданні матеріалів цієї споруди та праці з текстурами.